парковка для мешканців центральної частини. Не наші, білоруси, здається, якісь приїхали. Тут у нас то київляни стоять, тут у нас ще так само. А може це ці троє мешканці Львова? Подивимося. І то йдемо далі. Що у нас буде? Так, там я не бачу, хто це. Тож не наші. Тут у нас хто? АА. Тут теж не наші. Добре, далі йти не буду, далі пройдемося, де для цього стоїть. О, також АА. Та достатньо. Андрій Іванович, ну я звертаюся до вас, оскільки ви знаєте, що я неодноразово, ще починаючи з там і в минулій каденції, підняв питання щодо справедливого паркування в пішохідній зоні. От сьогодні це відео, це мешканці, які мені його надіслали, і з великим проханням просили звернутися до вас для того, щоб все ж таки в пішохідній зоні навести порядок. На сьогодні в мене якби і в цілому нема претензій до того, як відбувається це паркування на площі Ринок. Питання в справедливості. Як ви, можливо, знаєте, можливо, ви не знаєте, але сьогодні інспектори по площі Ринок в пішохідній зоні дають попередження про те, що мешканці будуть отримувати штрафи за те, що вони паркуються в неспеціально відведених місцях. Але мешканці кажуть, якщо є визначені для нас місця, і ми хочемо біля своєї домівки припаркувати автомобіль, і коли вони під'їжджають під своє житло, і в них стоять з різних країн, зі всієї країни автотранспорт, вони змушені паркувати поруч. А поруч не є визначене паркомісце. Тому у мене до вас велике прохання звернути на це увагу, або збільшіть паркомісця для того, щоб мешканці чітко розуміли, що вони після роботи приїхали і мають право, і це є їхнє визначене місце. Або ну якось потрібно це змінювати. Ну ненормально, коли мешканець припаркував поруч автомобіль і йому кажуть, будеш платити штраф. Це дуже добре, що сьогодні ще я вважаю і в керівника, який сьогодні відповідає за цей напрямок, і напевно у вас, у всього виконавчого органу є воля до того, щоб не штрафувати тих людей. Але це рано чи пізно закінчиться. І я вважаю, що це є несправедливо. Тому, будь ласка, велике прохання втрутитися в дану ситуацію, навести цей порядок, все ж таки. Дякую, пане Сергій. Я даю тоді доручення Забарилу, керівнику департаменту, спільно з Бартошик, адміністрація на контроль, що потрібно. Дійсно, мешканці, які живуть в центральній частині міста, вони мають право паркуватися і є чітко визначений перелік машин, і має бути відомо марка машина і номерний знак машини. І треба провести відповідну ревізію, бо якщо оці факти, які ви озвучили, вони підтверджуються, то це є використання тоді нашої лояльності для громадян міста іншими особами, які під шумок не хочуть заплатити якихось там 70 гривень. Тому треба банально це все перепровірити і взагалі це, що я раніше говорив, прошу достатньо гостро це взяти до роботи. У нас є практика, коли деколи машини в 10-й вечора заїжджають в центральну частину паркуватися. Ну ми ж це правило встановили для мешканців, які тут живуть, навпаки, щоб вони могли вночі приїхати і запаркуватися. А виходить так, що деякі тим зловживають. Чи домовляються з кимось, хто тут живе, розумієте, десь поруч собі працює, чи інші речі, то треба до цього підійти з повагою, з пошаною, але має бути порядок.